Мені тільки що вдалося вичитати, що тут салюти відбуваються 3 рази на рік. Це перша субота червня і вересня і друга субота липня. Ці феєрверки відбуваються на честь 3 пожарів, які відбулися у замку. І якщо нам повезе і ми ще будемо в липні місяці, то я сподіваюся, ми ще раз попадемо на феєрверки. Уже 10 година, нас попередили, що приблизно в цій годині почнеться салют. Ми очікуємо на це шоу. Люди хлопками намагаються прискорити час, щоб шоу вже почалося.